Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Пісня солов'я. Українська народна казка. Якось один купець зловив у лісі солов'я, приніс додому і зробив йому дуже гарну клітку. Була та клітка з срібла, золота й коштовного каміння. Посадив купець солов'я в ту клітку і приставив до нього чоловіка, щоб наглядав за ним. Був у цього купця чудовий сад. В ньому стільки квітів, що й очі розбігалися. Посередині саду був водограй, до якого спускалися мармурові сходи. Купець поставив клітку поблизу з водограєм і щодня вранці та ввечері приходив милуватися солов'єм. А соловей тільки сумно дивився на небо і жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову, і привів його до солов'я. Хай розгадає солов'їну пісню. Послухав чоловік солов'я і каже: «Хазяїне, соловей співає, вітчизно моя, гніздечко моє, я без вас не можу жити». Минали дні, і соловей співав ще жалібніше. Тоді купець відімкнув клітку і випустив солов'я на волю. А сам разом з чоловіком, який знав пташину мову, сів на коня і поскакав у слід за солов'єм. Соловей перелетів гори, перетнув долину, перелетів через річку, напився з джерела води і знову вирушив у дорогу. Довго летів чи недовго, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі. Побачив своє зруйноване гніздо і заспівав: «Вітчизно моя, ти найкраща, наймиліша!» З того дня соловей став вільно співати і славити своє гніздо. Подивився на нього купець і каже: «Дивак цей соловей, у мене він жив у розкошах, у золотій клітці і сумував, а тут побачив зруйноване гніздо і заливається від радості». Чоловік, який знав пташину мову, відповів йому: «А ти не дивуйся, хазяїне, кожному своя вітчизна, своє гніздо наймиліше. Соловей тут вільний, а воля найдорожча». Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.